Наводив ракети на Дніпровську ТЕС і полював за системами ППО. У Дніпрі взяли під варту місцевого жителя, якого затримала Служба безпеки України. Зрадник був агентом ГРУ. Працюючи водієм у фармацевтичній компанії і курсуючи різними маршрутами, він збирав розвіддані про підрозділи Збройних сил України. Насамперед, російський агент намагався виявляти бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів оперативного командування ЗСУ. А ще запроданець передавав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Звіти про наслідки повітряних атак надсилав своїм роботодавцям через закриті канали зв'язку. Зокрема, надавав фото з прив'язкою до місцевості та детальним описом. Контррозвідники затримали ворожого агента на гарячому. Йому загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили поплічнику ворога про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.